На фондовому ринку України перерозподіл. Майже 10 років у нас був один монополіст – біржа ПФТС. До 2008-го обсяг торгів тут сягав 95%, а індекс ПФТС був головним індикатором вітчизняного ринку акцій. Два роки тому ситуація кардинально змінилася. З'явився ще один гравець – українська біржа з інвестиціями РТС. Росіяни, які не змогли домовитися про придбання першої фондової торгової системи, вирішили почати бізнес з нуля. У результаті, якщо 2009-го УБЕЗ усього обороту торгів на фондовому ринку мало лише 10%, зараз ці обсяги зросли до 80%. Конкуренція – це має бути позитивно. І, можливо, ПФТС може частично відновити втрачені позиції. Хоча, ну, по моєму особистому мненню, українська біржа зробила дуже великий шаг вперед, її догнати буде важко. Українська біржа, освоюючи ринок, відразу запропонувала клієнтам нові інструменти роботи, такі як строковий і заявковий ринки, а також інтернет-трейдинг, що потім надав активного розвитку маржинальні торгівлі. У ПФТС таких послуг не було, але нині колишній монополіст намагається їх вести. Однак пальма першості належить торгівлі держоблігаціями. За даними Держкомісії з цінних паперів та фондового ринку, 99,3% від усіх угод з ОВДП за 6 місяців цього року було укладено саме на біржі ПФТС. Що могло привести, ну, к такому успеху украинской биржи, я бы сказал, это профессиональная и достаточно агрессивная опытная команда, которая пришла вместе с новыми акционерами, это РТС, имея за плечами очень хороший опыт развития российского рынка. ПФТС, наверное, сообразив, что где-то была допущена, ну, фактически ошибка, и почивая на лаврах 10 лет, не было сделано достаточно для того, чтобы развиваться в указанных направлениях, сейчас пытается перестроиться и предложить и торговцам, и инвесторам похожие условия. Поки на вітчизняному ринку працював монополіст ПФТС, там домінували професійні торгівці. І обслуговували вони лише західних інвесторів. Натомість інтереси місцевих узагалі не були представлені, стверджують фахівці. Після чергової кризи, коли капіталізація ринку скорочується, а ризики інвестування зростають, іноземці, як правило, послабляють свою активність. Звідси і падіння ліквідності на біржах. Українська пішла шляхом російської та польської. Там 50% торгів проводять саме національні інвестори. Задачі українського ринку в цілому – це підняття ліквідності, звісно ж. Первое очень важное направление, это то, с чего мы и начали, это привлечение нашего отечественного инвестора на украинский фондовый рынок. Зараз на вітчизняному фондовому ринку майже немає іноземних грошей. Торговці працюють за власний кошт. Проте, коли західні фонди повернуться до України, то й найімовірніше вони не підуть на ринок заявок. Там важко купити великий обсяг паперів. Для них більше підходить сектор котирувань, де можна напряму домовитися з контрагентом про умови угоди. А ці послуги надає ПФТС, у якої наразі новий інвестор – Московська міжбанківська валютна біржа. До речі, нині, на відміну від України, ситуація в Росії абсолютно протилежна. До 2008-го біржа РТС, що є інвестор, інвестором УБ, була монополістом і їй належало 90% ринку акцій. Однак два роки тому цю нішу захопила Московська міжбанківська валютна біржа. Тому РТС, компенсуючи поразку, переорієнтувалася на український ринок. Однак ПФТС не має наміру здавати свої позиції, та й новий інвестор ММВБ не готовий ділити ринок із конкурентом. Нещодавно наглядова рада ПФТС затвердила план розвитку до кінця року. Він дасть змогу майданчику повернути втрачених клієнтів і збільшити обсяг торгів у сегменті акцій. Клієнтам онлайн-брокерів запропонують новий торговий термінал, підключений безпосередньо до біржі. Низка розділів, які ми внесли до плану, належить до необхідних дій та заходів, що необхідно реалізувати незалежно від стратегічних цілей та завдань компанії. Це створення технічного центру, який забезпечить безперебійну роботу біржі, впровадження конкурентної тарифної політики, вдосконалення внутрішніх бізнес-процесів у компанії. Олександр Скляров, голова ради директорів фондової біржі ПФТС. ПФТС – новий інвестор, новий менеджмент, нові перспективи, нові попитки завоювати долю ринку. Але це буде зробити складно. Українському брокеру буде достатньо тяжело розділити кількість своїх акцій і денег на дві біржі. Тому, скоріше всього, ринок акцій, який торгується ринок заявок, залишиться на одній біржі. На який це вопрос? Поки що на українському фондовому майданчику два монополісти. На ринку акцій ЦУБ, у сегменті облігацій ПФТС. Розбити цей Гордіїв вузол планують біржі УМВБ та ТІС «Перспектива», що також мають намір створити ринок заявок, прагнучи відхопити ласий шматок ринку у монопольних компаній. Лілія Вашатка, Володимир Февчук, «Український бізнес-ресурс».